Марш «Ходотон» почався о 10 ранку на набережній Незалежності біля першої школи. Учасники вирушили до парку на вулиці Закарпатській. Дорогою їм роздавали повітряні кульки і вітали зі святом. Так почали відзначати 21-ю річницю заснування реабілітаційного центру «Дороги життя». Заступниця директора закладу Ірина Рожкович взяла на свято собаку. Каже, вони практикують залучення тварин для терапії з дітьми. У нас в центрі вже давно є такий зоокуточок, в якому у нас є морські свинки, хомячки, рибки, попугайчики. Ось тиждень тому у нас з'явився, подарували нам цю собачку, лабрадора, до речі, вони якраз використовуються для собакотерапії або каністерапії. Вони є дуже добрими, дітей дуже люблять, і тому це є безпека, звичайно, в першу чергу, про яку ми турбуємося. За її словами, на святі були близько 60 учасників. Разом із онуком прийшов Михайло Івашко. Реабілітаційний центр хлопець відвідує щодня другий рік поспіль. Малого Сашка туди приводять і батьки, і сам Михайло. Ну, батьки виводять, ну, я їм допомагаю, у них троє дітей, все ж таки, ну, дочки троє дітей. Для нас означає дуже багато, дітки такі, от, бачите, які, мусив поважати їх і допомоги всякі. Ми здорові люди всі, коли зустрічаємося, ну, так, для нас це, ну, нема особливості. А для таких людей, ну, що, ну, не кожен день таке. А з 8-річним Артемом на свято прийшов батько. Його син відвідує реабілітаційний центр із 6-річного віку. На такому заході вони не вперше. Було минулого року, цього року, фактично вдруге цього року. Скажімо так, нас ця біда не оминула. Ну, наша дитина теж має певні проблеми. І я помічаю просто, що у нас чим далі, тим це стає більш актуальним. Що дітей чим більше, чим далі, тим більше от з'являються от ці симптоми, з'являються діти з відхиленнями. Я не знаю, з чим це пов'язано. За словами батька, він сподівається, що наступного року його син після відвідин реабілітаційного центру піде до школи. Нині ж, крім маршу, до 21-ї річниці існування «Дороги життя», вихованцям та колективу передали в користування один автобус від громадського об'єднання «Ротарі-клубу Ужгород-Скала». Також їм влаштували концерт в обласному драмтеатрі. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.